українці, особливо свободівці і наші друзі корпус національний. Я хочу сказати, невже ми дозволимо, невже вже ні, наші українці оніміли чи отупіли, невже ми дозволимо повернутися всім, хто нас катував, забрав нашу всі гроші вивезли з нашого бюджету, невже ми дозволимо їм повернутися, знову нами керувати, якщо ми дозволимо знову цю люстрацію скасувати. Дорогі друзі, ми повинні боротися, ми повинні закликати всіх людей, українців, щоб не допустити цього, тому що як так може бути, що таке може у нас бути, скільки життів покладено. Я вас дуже прошу, не забуваймо, що це наша земля і це наша територія, де тільки можуть бути українці хазяєвами. Тому ми будемо боротися, дякую всім, хто прийшов, і будемо запрошувати всіх, кого ми знаємо і кого не знаємо, агітувати. Дякую, слава Україні! Дуже працюю, тому що Мілюславу це... розбирається, люструю, та там риби побільше, вони... Розкажіть, на сьогодні, щоб залишили хоч цей варіант люстрації, тому що у всіх країнах, в Польщі, в Чехії була люстрація, у всіх країнах після оцього радянського, оцього болота, от, завжди треба очищатись, кров пускати. Розумієте, коли чоловіку погано було, така врачебна практика, пускати кров, от эту брудну кров, залишити, їх не притягують до кримінальної відповідальності. Які права? Роби, у них у всіх бізнеса є, все, робіть, що хочете, тільки не суйтесь, ви вже наслідили там в той політиці. Будь ласка. От. А зараз виходить, що їхні права, а мої права, я їх не обирав. От я не хочу, щоб вони зараз опять привносили ті ж самі манери, що було при Янику, при Кучмі, до Янику. От. Це ті ж самі люди, вони іначе не можуть керувати. От. І все, щоб не трогали це, пусть воно працює, ніяких звуження чи взагалі скасування не може бути взагалі. І ви вважаєте, до чого може призвести скасування, власне, люстрації? До реваншу, реванш вже давно, от, приходом Зеленського він поступово набирає сили, так як машина заводиться, і воно все мощніше, і вже за 100 секунд, за 4 секунди 100 кілометрів часу все. От. Так що приведе до того, навіть що навіть Янукович приїде і буде себе почувати тут як почесна людина. От. А ми будемо ходити, як ваше здоров'я. Поки не вирішиться питання. Може він не розібрався і попав. Ні, я кажу, не розібрався, коли почали бігати, що ворог. Якщо сидить в окопі, у нього інформації менше. Менше інформації. Я казав, ваш президент, поки ви ховалися в окопі, я їздив, заробляв гроші. Це ваші, це ви його. Ви його допомогли. Ви допомогли. На добра річ дружині. Слухай, погода, ну, все класно, так? Да?